Вівторок, 11 серпня, 16:30. Саме в цій порі стартує прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Мої вітання, шановні наші телеглядачі. Мене звати Віктор Калитка, і саме я буду з вами протягом сьогоднішнього інформаційного дня. Ну і одразу хочу нагадати вам, де нас можна дивитися. Це кабельна мережа інтернет-технології та волі у Луцьку, також наша Фейсбук-сторінка і наш Ютуб-канал. Тож закликаю вас підписатися на нього, щоб бути в курсі всіх наших відео, всіх наших гостей, усіх наших тем, які ми піднімаємо в нашому ефірі. Ну і одразу також нагадаю, що ви маєте можливість долучатися до розмови студії, ставити свої запитання, висловлювати свої думки стосовно тієї чи іншої теми, адже ми працюємо в прямому ефірі і надаємо можливість будь-кому з вас висловитися в нашому ефірі. І одразу представлю вам нашого сьогоднішнього гостя. Це Василь Пахолок, доцент кафедри політології, управління та державної безпеки Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, кандидат політичних наук. Вітаємо вас, пане Василю, в нашій студії. Дякуємо, що завітали до нас. І сьогоднішньою темою нашої розмови буде політична свідомість. Отже, ми поговоримо, що це таке, так би мовити, які її головні складові, яка ситуація із політичною свідомістю, зокрема, і в нас, і в наших сусідів, і що варто знати всім нам для того, щоб дійсно зробити правильний вибір, зокрема, і на наступних місцевих виборах, які у нас відбудуться 25 жовтня. Отже, пане Василю, та давайте розпочнемо все-таки, що це таке, та звідки вона взагалі береться, ця політична свідомість, її виховують, чи вона з'являється в якимось чином з народження, чи, можливо, під час, так би мовити, життєвого досвіду вона приходить, та і що найчастіше впливає на її формування, і як вона взагалі впливає на те, як ми живемо? Політична свідомість взагалі це така сукупність всіх наших уявлень, які пов'язані з політичним життям, з політичною дійсністю. Це не обов'язково істинні уявлення, тобто це не обов'язково знання, це і знання, і інтуїтивні якісь передчуття, це і якісь традиції, це і, ну, по суті, весь комплекс всього того, що, як ми бачимо політику. Взагалі, політична свідомість, вона є такою відносно самостійною, навіть сказати можна, основною складовою більш глобального такого явища, як поняття такого, як політична культура. Політична культура – ширше поняття, як я вже зазначив, і воно охоплює взагалі кілька, навіть можна сказати, століть і поколінь минулого, оскільки розвивається і обов'язково передається, як і всяка культура, вона має певну якусь обов'язкову спадковість. Якщо говорити все-таки про політичну свідомість, то це є така відносно самостійна складова в політичній науці, в політології, яка от, власне, і досліджує ці процеси, як формується, як, що впливає, як можна її було би десь, скажімо, там впливати на ці риси політичної свідомості, щоб добитися певного якогось бажаного результату. В структурі взагалі з політичної свідомості можна виокремити декілька от складових. Ну, як я вже сказав, це якісь традиції, так, тобто це традиції, стереотипи, політичні міфи, релігійні певні якісь уявлення, вони обов'язково теж відображаються на політичній свідомості, хоча досить часто можна почути тезу, що релігійна сфера, вона повинна бути окремо від політичної, але так не буває, тому що політична свідомість – це уявлення про те, як повинна бути організована влада, а влада певна є, певна влада, ієрархія, вона є в усіх сферах, і в духовній в тому числі. Тому якщо людина більш, так, скажімо, посилену, має якісь релігійні уявлення, вони обов'язково накладаються на її політичні уявлення, на її політичну свідомість, поведінку. Навіть в світі можна чітко виокремити за релігійною ознакою, за релігійним критерієм певні типи свідомості. От, наприклад, Північна Європа, протестантська переважно, в них більш, скажімо, вільне уявлення, якесь так республіканці, або якщо не республіканські, традиційно навіть і монархічні форми правління, але вони вважають, що це є нормальним. Так, тобто це регіон, в якому, ну, був слабкий феодалізм свого часу.
протестантський такий от. Якщо ми беремо православний світ, тут теж накладається, є своя специфіка. Візантійство те саме. Так, візантійство, коли держава і релігія досить тісно пов'язані між собою, релігія є інструментом, ну і ця святість, непорушність ієрархії, воно все трансформується на політичні уявлення людей. Ну і католицький світ, відповідно, теж має свої особливості. Це, перш за все, центральне уявлення, що це все є єдина організація. Взагалі, досить багато мислителів вважали, що католицька церква – це є найдосконаліша організація, яку коли-небудь створило людство. Попри інквізицію і все так, остальне. Попри... Так, але вона трансформовувалася, оновлювалася, були періоди кризи, але вона проіснувала чи не найдовше з усіх інституцій, які знало людство, і постійно вона десь намагалася в ногу з часом. Ну, інквізиція, напевно, теж специфіки були часу, так що чомусь, ну, це не виправдання інквізиції, звичайно, але ну, всі події в контексті якомусь треба розуміти. То от, власне, щодо самого поняття політичної свідомості. Як вона формується, з якого віку, чи є вродженою, ну, можна все ж таки сказати, що є дещо в свідомості і вроджене. Це більш пов'язане з таким поняттям, як менталітет. Тобто, щось психологічне для певних етнічних груп притаманне завжди. Але в основному все-таки це набуте. Угу. І набувається свідомість, ну, десь приблизно на такі етапи формування і трансформації свідомості, вони співпадають з етапами політичної соціалізації людини. Тобто, як людина включається в політичне суспільство, відповідно, кожен з цих етапів має свої специфіки, свої нюанси, які саме риси з політичної свідомості там виникають. Ну, якщо по цих етапах, то в цілому вони так, спочатку це дошкільний вік, угу. Тут найбільше впливає сім'я. Ну, нерідко, якщо люди віруючі, знову ж та ж сама релігія, неформальне коло друзів, таких самих однолітків, ну і в наш час це телебачення. Досить часто діти ну, сприймають телебачення неконтрольовано або недостатньою мірою контрольовано, і вони дорослішують набагато якраз в політичному розумінні. Вони дивляться політичну рекламу, частини політичних там якихось шоу. А зараз, мабуть, вже інтернет, та ти самі відосики, які вони дивляться. Так, там. І а буваєш там ж і комічних формах якесь висміювання політичних подій, політичних лідерів. Тобто це такий специфічний навіть є жанр вже в цьому, в розважальному якби контенті, так, політична там якась окрема тема. Тому діти, от це вони сприймають. Причому в цьому віці діти не розуміють, в чому є правда, в чому є ну, жарт навіть, а в чому, можливо, відверта маніпуляція, і формується їхнє уявлення. Причому в цей час формуються такі цінності, як колективізм, індивідуалізм, наприклад, схильність до авторитарних чи демократичних підходів, колективний спосіб десь там прийняття рішення, чи власне там якийсь диктаторський. Здавалося б, от в такому от віці, але от пізніше вони можуть проявитися. Другий етап – це період навчання. Тут ну, можна ще ділити там десь шкільне навчання. Взагалі, ну, скажімо, здобуття освіти середньої і вищої професійної освіти, оскільки тут вже є шкільна програма. Шкільна програма, вона кимось продумана, задумана, є певні цінності, які формуються. Вони можуть формуватися непомітно, не обов'язково це виховна година. Це може бути художня література, які саме теми піднімаються, проблеми в тих творах, які діти вивчають. Це навіть в мові, там, в українській мові, наприклад, розібрати якесь речення, але про що це речення саме? Чи воно йде про, мова йде там про державу, про батьківщину, про героїв, про державні символи, або про природу, так, тобто якесь нейтральне. Ось навіть вся шкільна програма, вона принаймні має потенціал формування
політичної свідомості певного типу. Ну, вища освіта, там вже є більш поглиблене вивчення спеціальних дисциплін, в тому числі там політологія, яка найближче все-таки до політичної свідомості. Взагалі політична свідомість – це один з напрямків політичної науки поряд із там теорією політичної науки, міжнародними відносинами, ну, от, власне, політична свідомість. Потім наступний, третій етап формування свідомості – це вже трудова діяльність. Людина, як правило, в цьому віці не замислюється над якимись теоретичними положеннями, але це є вже повноправний громадянин. Як правило, люди, звичайно, що беруть активну участь в політичному житті, голосують, як мінімум, хтось балотується десь там, пробує себе, скажімо так, десь у владі. Більш люди звертають увагу в цьому віці на політику держави, тобто які категорії населення є привілейовані, які сфери економіки там мають якусь підтримку, які ні. Тобто людина вже по-іншому дивиться. Ну і останній, четвертий етап, якщо так глобально, то це вже коли людина відходить від активної трудової діяльності, тобто люди пенсійного віку, в них спостерігається досить часто переосмислення і повернення до своїх юнацьких симпатій. Mm-hmm. Тобто це люди, які, ну, проживши життя, згадують найприємніше, ну, тоді, коли вони були молоді, сильні, здається, що тоді все було краще, в тому числі і політична влада, і політична система, і режим, при всіх якихось там недоліках, тому що, ну, все ж таки в еволюції держави, в цілому, не тільки нашої держави, спостерігається її, ну, все ж таки, гуманітаризація, так би сказати. Держава все-таки повертається до громадян, і життя, побут завжди стає легшим і кращим. Навіть якщо люди, ну, скажімо, 40-річного віку і більше згадають побут наш 20 років назад, то він дуже відрізняється від сучасного. Так, попри всі наші такі уявлення, що життя стає гіршим і гіршим, але насправді в побуті може виявитися якась парадоксальність, що ми відчуємо, що все ж таки є покращення якесь нашого побутового звичайного життя. Найбільший вплив, ну, крім школи, звичайно, де є централізована можливість на формування політичної свідомості, можуть здійснювати політичні партії і громадські організації. Особливо, якщо вони приходять до влади і вони можуть використати ресурс державний. Тоді вони свою ідею якусь, ідеологію політичну мають можливість вкласти в державні програми, знову ж таки підкоригувати шкільну освіту, змінити десь там тематику історії, яку викладають в школі. Постійно йде якась у нас дискусія про те, що історія має бути правдива, як її позбутися від білих плям. Ну, тут треба сказати, що історія, яку ми вивчаємо в школі, вона не є, вона от якраз спрямована на формування певних політичних цінностей, угу, певної свідомості. Це не є академічна історія, яку, ну, так собі ідеально ми уявляємо, кажемо, коли історія без плям. Не може бути в школі історія без плям. Тобто це відібрані ключові моменти, і вони подаються в такому світлі, щоб сформувати, ну, адекватного громадянина, який завтра буде цю державу надалі розбудовувати. І тому завжди якісь нюанси обов'язково замовчуються в історії або подаються під таким якимось пом'якшеним світлом. Так.